Это мы не на Одессу дал. Давай, не стыдно. Баран, баран, будь. Чтобы не попадать. Давай, прям в дырочку. Давай. Дина, блин. Короче, ну все. Мы рисуем, значит, торс. Торс. Ну, там, я не понял, как-то... Давай. Античной, короче, богини. Чуешь торс? Пошел нахуй. Двигайся влево. Короче, это прикинь. Рисуем вся фигня, доктор Вайс. Боегуз, покажись. 30-35 даже. Врывается, короче. И, ну, и знаешь, начинает все там говорить, типа, о, мы там, ну, один мужик там, о, мы там по дизайну, это вся фигня, короче. Чуешь, король раки, блядь. Короче, говорю, типа, от я из Київського, типа, університету, там, щось дизайну і якоїсь херні. Ми запрошуємо вас там, ну, на подальше навчання, це все фіня. Брехло, блядь. Ми такі, ой, спасибо, спасибо. Там, знаєш, ну всякі мужики там. Сережка твій, отвечай. Я відео знімаю. Якщо ви зрішав, то і батя. Я засняв. Чого ви завтра подаєте? Це вже там же інфо, так? Не вірте! Ти, коротше, реально, іде чого? Це 96-й квартал, так? 96-й. Коли чітко, реально, я знаю, так ржав на телефон, коротше, де 800-й, 700-й, це старий. А й пиздиш. Там камера проєнна. Ну так, він ахуєнна, там 3-2 мігпісті камера. Та я вляві, це саме крутий. Посвіти на Ігоря чогось. 3-2. А, це де 600? Де 800. Де 500? Да, де 600? Да, де 300 навіть був? Сука! І коротше, поїм, вона така ходить. Коли вимінна? Вона ходить, знімає, знімає. І тут поїм підходить до мене. Сука зліво. І це всі, вся багатіння. Поїм, вся багатіння. Ну, чоловік реально, ну, блядь, 30. Ти каже, який? Поїм, виходить, пішли на Петю на рисунок, дивиться на мій, коротше. І поїм, ця тітка знімає на відео, як цей придурок, коротше. А нам нема що скривати? Да. І коротше, поїм. Мужик... Цей п'яний, блядь, цей п'яний. Одна Альбіна нормально стоїть. І коротше, підходить мужик такий, ну, як, стоїть десь мужиков 5, і мужик підходить такий... Передаю привіт! Там уже Томр! Ватзеп! Тихо, блядь. Так, коротше, підходить мужик, він такий, говорить, типа, от у цього хлопця найкраще виходить, пам'ятаю, ну я контрольну роботу. Неймовірно. Я такий, ой, та спасіба, блядь, ну, знаєш, там, ну, зразу в краску. Хуй тобі в ухо. Ну, один мужик такий говорить, типа, да-да-да. А другий мужик говорить, типа, ну как искусство, то и без штриховки, типа. Я говорю, о, Вася, типа, ты понимаешь, что, бля, я поступил в колледж. Все решается за гроши. Не, я реально, я говорю, Вася, ты понимаешь, что я поступил в колледж, я даже не знал, что такое штриховка. Мой колледж научил меня штриховке. Он там, о, ты молодчага. Показать штриховку? Ты понял, я хочу... Это ближе. Штриховка. Я, короче, а, это да. Короче, понял, я прославил свой колледж, короче. Заставці колі. За то тебе три дня не пустував. За це я, коротше, ну, вообще, мене вважають. Тому що я сказав, що... Вважають чи просто вважають? Ні, я вважаю, що немає дружби. Слиш, в мене хвало денег, на мене є ще на чай. Передай привіт класному керівнику. Він там держить, коротше, полкорпуса. Ірина Вікторовна, хуя. А ну скажи на камеру, блядь. Ірина Вікторовна хуйня. Скажи, так і закинеш на там, блядь. Він утікає з камеру. Ірина Вікторовна буде тебе бачить, блядь. Ну, пей. Ну, перетур. Де він цей сайт? Де він шутка? А, так це ти? Ну, а ти думаєш, хто создав вже Добрінфо? Я директор же Добрінфо. Ти брешеш. Ти не віриш? Я дуже вдячний всім. Правда? Ти не подошла, правда? Серйозно говорю? Ну, не знімай. Народ, сьогодні була офігенна тема. Коротше, діло було так, не пали мені вуса. Коротше, ми сьогодні, я прийшов на першу парту. Я сидів, бля, ну там... Лесик, ну, просто, не вийобуйся. Фізкультура була, коротше. Будь нормальним, бля. Що там? Коротше, була фізра. Камеру не бий. Коротше, була фізра, ми там скакали. О, Сережка, да, видає. Ну, ми ці качки, коротше. Це придурок. Витримо. Іди сюди, придурок. О, диви, диви. Ось, диви.
Все нормально. Сині лоби, блядь. О, сині хохо. Ми, бо... Ми, якщо б не ми, Аліта Ватоніна. Весь метал по городу, да. Ми піднімаємо. Це до мене припади говорять. Рейтингів. Я просто... Попрошу сказати в камеру. Камера тут, блядь. Я по аудиторії ходив, припади мене говорять, типа, Ігор, ти де сидиш? Я говорю, на Ватоніна 147А. А хто знає, що на Ватутіна... І таке буває, да? А що на Ватутіна 147А? Трава росте. Хто? І всі це знають прекрасно, але довіряють цій людині. Ви всі лохи, тому що Ватутіна 147А... Як кажуть в народі... Здравствуй, жопа, Новий год! Заєбісь! Бо це каже наше правління міста Житомира. Пико Ігор Олександрович, директор планети Земля, так. Я вам говорю одне. Його замісник в шоці. Я вам говорю одне. Без коментарів. Камеру, блядь, не трогай. Ватутіна 147А, це тюряга. І ви, суки, всі там будете. Камеру не трогай. Руки убери. Після нього. Руки убрав. Сука. Я вам дивлюся, блядь, тихо. Пані Україна, наливай. Ми з ним вже зібрались. Я не, цей. Цей лох закине відео, хоча можна, то йому пізда. Мені пізда буде. Я, сам блядь, не знаю, де він живе. Вільна людина. А ви знаєш щось? Я репортер, блядь, мене трогай на. Тронеш мене, пизди получиш. Давай по 50. Лесик, блядь. Водка ж це не цей. Водка це не цей. Покажи відео. А ну ти що? Ладно, а ти знімай. Не, шальбіну хочу сняти. Ти нормально. Давай, кстати. Давай, закінчення відео, делаем таке, давай. Заебись, все.